Послання 343. Свята Біблія не є відштовхнутою на користь цих послань. Неділя 12 лютого 2012 року Божого, 15:00. Моя ніжно улюблена дочко, вчора мені не вистачало тебе. Чи пам'ятаєш, як я розбудив тебе посеред ночі? Ти була дуже втомлена, але я так хотів поговорити з тобою. Сьогодні я повинен тебе наполегливо попросити розповісти світові, що війна загострюється. І якщо більшість з моїх послідовників не будуть молитися, то це може перерости у ядерну війну. Цей час близький і молитва може запобігти цьому разом з рукою мого предвічного Отця. Я потребую більше моїх послідовників, щоб поширювати моє святе слово, що надається всьому людству на благо ваших душ. Тебе, моя дочко, атакують ті, які кажуть, що свята книга мого Отця в даний час відкинута на узбіччя, на користь цих послань. Але це не так. Мої послання сьогодні підсилюють вчення, яке міститься в Біблії, тому що дуже багато хто в сучасному світі не знає, що в ній міститься. Вони не розпізнають знаків, які попереджують про кінець часів, якщо я зараз їх тобі не об'явлю. Я повинен підготувати ваші душі до мого нового раю. Вам ніколи не повинно здаватися, що я намагаюся вести вас іншим шляхом. Бо є тільки один шлях до раю, і я є той, хто приведе вас до його воріт. Зверніть увагу на моє слово, послухайте моє звернення, ідіть зі мною із високо піднятими головами, без страху у своїх серцях, бо я видумую армію, щоб допомогла мені повернути моє царство на землі. Ваш улюблений Ісус.